Учитель року вже відомі імена переможців всеукраїнського конкурсу серед освітян і Миколаєву є ким пишатись. Про подробиці конкурсу, який уперше відбувся в режимі онлайн. Далі через пандемію цього року зустрітись особисто конкурсантам не вдалось. Тож всіх фіналістів організатори останнього етапу конкурсу, а це Миколаївський обласний інститут після дипломної педагогічної освіти зібрали завдяки платформі Zoom. Особливість власне цьогорічного конкурсу. Те, що ми наживо не змогли провести його в зв'язку з локдауном, тому все відбувалося в режимі онлайн. Конкурсанти знаходилися в своїх закладах освіти, члени журі знаходилися на своїх робочих місцях. Всього у конкурсі визначають переможців за чотирма номінаціями. Керівник закладу освіти, математика, трудове навчання, українська мова та література. У кожній з номінацій 25 вчителів з усієї України, котрі претендують на перемогу. Але в фіналу передують ще два етапи зональний та другий регіональний. Ті, хто подав заяви, проходили відповідні випробування. За результатами їх рекомендували до участі у всеукраїнському конкурсі. До складу журі конкурсу входять найбільш досвідчені представники загальноосвітніх навчальних закладів вищої школи, наукових установ, інститутів після дипломної педагогічної освіти, громадських організацій, переможці і лауреати конкурсу минулих років. Серед них і організатор цьогорічного фіналу та голова журі у номінації керівник закладу освіти Василь Шуляр. Номінація керівник закладу освіти з'явилася в 2001 році. А передісторія дуже проста. У 2000 році я переміг у конкурсі Учитель року номінацію Українська мова література. І на зустрічі з міністром і президентом України я запропонував увести цю номінацію із 2000 року. Почалася номінація Керівник закладу освіти. Цьогорічний конкурс «Учитель року – 26-й. 11 років на Миколаївщині не було переможців у жодній з номінацій. Цього разу вітання від колеги міського голови приймала директорка 31-ї школи Аліна Архіпова. Вона виборола перемогу у номінації Керівник закладу освіти. Хочу сказати велике дякую за вашу віру, за підтримку. За мудрі настанови я горда і щаслива носити почесне звання вчителя. Дякую. Учасників конкурсу і переможців привітав міський голова Олександр Сінкевич, який брав участь у святковій зум-конференції. Чесно кажучи, сюрприз з того, що саме вчитель з Миколаєва, директор школи Миколаївської, став сьогодні переможцем. Насправді я тут як Представник приймаючої сторони, як то кажуть, обласного центру. Будь-якому разі, це буде нас мотивувати разом з нашим управлінням освіти. Вперше цього року за ініціативу організаторів фіналу конкурсу вручили відзнаку відкриття року. Її отримала вчителька з Донецької області Ольга Черкашина. Їй не вистачило 12,1% балу на шляху до перемоги. Наталя Якобсон, Сергій Каланжов для МСН.